Це центр культури Дергачівського району. Приїхали сьогодні, як дізнались про те, що тут були обстріли. Це те, що від нього залишилось після обстрілів росіян. До цього тут була гуманітарна база, центр культури. І це був прекрасний білий будинок. Зараз він зруйнований. На щастя, ніхто не постраждав, тому що обстріл був вночі. І всі живі, трошки там поцарапані. І все окей, в принципі. Крім цього будинку, але кажуть, що відновлять. І сподіваються якнайшвидше, що росіяни за все заплатять. І будуть довго-довго платити репарації і компенсації за цей всей жах, що вони наробили. Так зараз виглядає центр культури. Шкода, але...